Ходу пам'яті організували у Тернополі до 105-ї річниці створення Західноукраїнської Народної Республіки. На Миколинецькому кладовищі хвилиною мовчання вшанували пам'ять борців за волю України. Біля могил січових стрільців священики відправили поминальну панахиду. Святий святий, сине очі наші, імене Твого ради. Учасники заходу поклали квіти до могил січових стрільців. Серед них – членкиня Конгресу українських націоналістів Ольга Цеплик. Ми завжди ходимо на стрілецькі могили січових стрільців, ми ходимо на могили сталінських репресій, ми багато зробили перезахоронень по всій Україні, по області. Ми не можемо не вшановувати наших дорогих нам людей, які молоді і поклали на вівтар своє молодече життя за волю і долю незалежності України. Доки ми будемо пам'ятати нашу минулу історію і так само доти будемо будувати нашу майбутню історію. Бо коли ми забудемо подвиги минулих років, не буде ніякого майбутнього в нас. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.